На полігоні під Миколаєвом тривають бригадні навчання підрозділів оперативного командування «Південь». Військовослужбовці відточують свою майстерність в умовах, максимально наближених до бойових. Більша половина – це мобілізовані. Сьогодні свої потужності показувала артилерія. Бійці 28-ї окремої механізованої бригади проходять бойове злагодження на Широколанівському полігоні від вересня. Спочатку теорія, потім практика. Наразі артилеристи відпрацьовують нанесення вогневих ударів по позиціях умовного ворога. Ці савушки, як ласкаво називають свою техніку артилеристи, не раз рятували хлопців на війні. Після виведення важкого озброєння з зони АТО вони практикуються на полігоні. Сьогодні – стрільби навчальні. Протягом 10 місяців я вже знаходжусь на цій САУ-21. Вона зарекомендувала себе дуже добре, можна сказати. Ніколи не підводить, завжди якби, в готовності працювати. В роботі самохідна артилерійська установка «Гвоздика» здійснює 4 вистріли на хвилину. Максимальна дальність ураження цілі – понад 15 кілометрів. Військовослужбовці хваляться новим пристроєм, що подарували волонтери. Всі параметри заносяться на планшет і завдяки спеціально розробленій програмі час коригування даних зменшився втричі. Там цей електронний пристрій призначений для виконання завдань безпосередньо командирам батареї або там старшим офіцерам на батареї. А саме сюди ми заносимо метео, тобто завдяки оцього пристрою, який коштує $500, ми визначаємо напрямок вітру, його швидкість, там, вологість і так далі. Завдяки цьому пристрою ми визначаємо температуру заряду. І це все ми враховуємо під час оброблення цілі, які нам дають координати, вводимо в цей пристрій. Ми без нього, тобто, дуже довго працюємо, і він нам дуже, так би сказати, нужен. У нас є вогневі позиції, тобто в ньому ми забиваємо, знаходимо своє місцеположення. У бригадно-тактичних навчаннях беруть участь близько 1000 військовослужбовців. 2/3 – це мобілізовані. Своїм бойовим досвідом діляться більш досвідчені колеги. Після проходження бойового злагодження на полігоні артилеристи вирушать на передову. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини з Широколанівського полігону.